Доброго дня, шановна аудиторія. Мене звати Анастасія Кудлай, і я рада вітати всіх вас, присутніх, сьогодні на нашому каналі, а також рада вітати тих, хто буде дивитися наш вебінар у записі. А для тих, хто з нами сьогодні вперше, коротко презентую громадську організацію «За якісну освіту». Наша організація знаходиться територіально у місті Маріуполь Донецької області. А на сьогоднішній день ми є своєрідним веб-майданчиком для обміну прогресивним досвідом у галузі педагогіки та викладання. І сьогодні ми маємо дуже цікавий вебінар для вас, який підготувала пані Ірина, Пахоменко Ірина Миколаївна, яка зараз зі мною разом у студії. І я надаю слово нашій спікерці. Отже, плідно вам попрацювати. Так, доброго дня, шановне товариство, доброго дня. Я дуже рада вас бачити. Я вже прочитала, що аудиторія у нас представляє всю майже Україну. Це дуже-дуже добре. Сьогодні тема нашого вебінару – технології доповненої реальності в освітньому процесі. Будь ласочка, напишіть мені, як мене чутно, як ви бачите презентацію, а я подивлюся на ваші коментарі. Дякую за запрошення провести вебінар на платформі «За якісну освіту». Дуже-дуже приємно, що мене запросили поділитися власним досвідом. Так, зараз я перейду. Добре. Коли читаю усі ваші коментарі, так, Павлоград, дуже. О, все чутно, добре видно. Дуже приємно, коли отримуєш обернений зв'язок. Це дуже-дуже приємно. Тож, перше в мене таке питаннячко. Чи користуєтесь ви технологіями доповненої реальності в освітньому процесі? Чи знаєте ви, що це таке? Чи були у вас якісь вебінари, семінари, можливо, школи, де ви знайомилися з цими технологіями? Щоб мені було краще зрозуміло, як мені побудувати нашу з вами зустріч. Щоб усім нам було все зрозуміло і ми не витратили свій час марно. Можливо, десь яка затримочка у нас буде проходити для того, щоб я бачила. Чому я? Ну, напишете, так? І я поки що не бачу, не бачу коментарів. Так. Поки я чекаю коментарів від вас, то хочу познайомитись з вами ближче і перш за все розказати, не чути. Так, не знаю. О, добре, да? Не знаю, в чому так відбувається, чому трансляція переривається. Сподіваюся, що ми будемо мати гарний зв'язок. Працюю я на кафедрі фізики кристалів фізичного факультету Харківського національного університету імені Василя Каразіна. І, можливо, роки три тому я познайомилася з технологіями доповненої реальності на школі. Це була, можливо, це була навіть зустріч на F5. Так. Якщо вам погано чутно, то Я ваш. перепрошую, пані Ірино, це не для вас, це для тих, кому погано чутно, тому що з нашого боку все дуже добре. В нас іде гарний зв'язок наразі. Отже, перепрошую. Так. 3 роки тому я познайомилася з технологіями доповненої реальності і захопилася.
цією темою. Це не була моя науково-провідна тема, я фахівець у фізики міцності та пластичності, але мені стало дуже цікаво, як ці технології можуть вдосконалити освітній процес. О, добре, місто Харків. Так, і для того, щоб зробити щось, потрібно розуміти, як цей продукт може впливати на освітній процес. І мета була така, щоб зробити простір, де я можу впроваджувати технології доповненої реальності безпосередньо в освітньому процесі і аналізувати, як це впливає на освітній процес. Тобто можна поговорити, але якщо є life experience, як то кажуть, якщо є твій життєвий досвід, то ти можеш вже з впевненістю сказати, що це працює або це не працює. Ну, ви всі педагоги, і не мені вам казати, що ми плануємо заняття, ми плануємо урок, в одному класі все-все чудово, в іншій аудиторії, ну, щось воно не так. Але ми підготували все одне і те ж самісіньке. То потрібно нам, Полтавщина, так, то нам потрібно розуміти, як ця технологія буде працювати, чи не буде працювати з аудиторію і в освітньому процесі. Тому було створено на базі кафедри фізики кристалів STEM AR Club. AR – це скорочена англійською мовою Augmented Reality, доповнена реальність. Ну, STEM, я думаю, ви всі знаєте, це інтеграція, Science, Technology, Engineering, MES. І ось таке було зроблено, такий було зроблено простір, де займаються діти віком від 10 до 15 років. Це було як профорієнтаційна діяльність, організована на кафедрі фізики кристалів. І почалася робота. Робота по створенню і впровадженню технології доповненої реальності в освіті. І сьогодні мені хочеться поділитися цим власним досвідом із вами. Якщо буде бажання продовжити наше спілкування, то я запрошую вас приєднатися до YouTube-каналу, Facebook-сторінки, блогу або просто написати на пошту. Який у нас план виступу? Перше, якщо тут я вже почула, що у нас для деяких тема нова, то ми коротко поговоримо, що таке технологія доповненої реальності, як можна вчителю впроваджувати цю технологію в освітній процес, які практичні ідеї можна використовувати, які практичні такі знахідки можна впроваджувати на уроках, як користуватися мобільними додатками або застосунками. Я використовую слово «додаток». Я поділюся, як ми працюємо з мобільними додатками, які ми створили на базі кафедри фізики кристалів безпосередньо в нашому клубі, STEM-клубі «Наука навколо нас». І поговоримо, як можна шукати і знаходити і впроваджувати онлайн-ресурси та мобільні додатки для будь-якого предмету в школі, починаючи з початкової школи, ну і закінчуючи вже старшою школою. Ось такий у нас план роботи. Напишіть мені, будь ласка, як ви використовуєте мобільні телефони у навчанні? Ну, сподіваюся, що тут у нас не буде такого затримки такої, і я вже побачу, чи використовуєте ви мобільні телефони, і яким чином ви використовуєте їх у своїй роботі. Так, дуже так хочеться прочитати і почути. Так важко, коли я вас не чую, тільки я говорю. Ну, давайте подивимося, що я
бачу, як можна використовувати мобільні телефони у навчанні. Ну, по-перше, це можна використовувати як бібліотеку. Можна проводити клас тестування, багато платформ, які дозволяють це робити в онлайн-режимі, і можна зробити відразу перевірку, щоб було зрозуміло, які питання викликали складність. А це пристрій для дистанційного навчання. Це пристрій для того, щоб організувати якісь міні-проекти, провести. Так, знаходимо інформацію, правильно, як бібліотека. Це можна провести міні-проєкт і зробити командну роботу. Можна провести якісь практичні цікаві завдання, кросворди, ребуси створити. Так. А можна навіть використовувати камеру мобільного телефону з додатковою лінзою і зробити такий міні-мікроскоп. І такий у нас був невеличкий проєкт, ми досліджували так, безпосередньо онлайн-дошки Padlet. Ви можете використовувати для того, щоб зробити міні-проєкт будь-якого предмета, англійська мова, зчитування QR-кодів, можна веб-квести робити і завдяки QR-кодам виконувати завданнячка. Так, можна під'єднатися до будь-якого товариства вчителів, можна по всьому світу, не тільки в Україні, і робити якісь міжнародні зв'язки, комунікації, знаходити спільні якісь ідеї і впроваджувати це в життя. Тобто ми можемо сказати, що в принципі ми розуміємо, що мобільні телефони досить вже так тісно увійшли у наше життя, і ми використовуємо їх. Ну, я розумію, що є багато... Але потрібно знаходити золоту середину, як то кажуть, між тим, що ми використовуємо постійно гаджети і спілкуємося безпосередньо особисто. Але у сьогоднішніх реаліях можу сказати, що ми не можемо без інтернету і без мобільних телефонів, без гаджетів опанувати і впровадити на високому рівні освітній процес. Але можна ще використовувати мобільні телефони і з технологією доповненої реальності. Доповнена реальність – це впровадження якихось віртуальних елементів у реальне середовище. Які типи доповненої реальності є? Це маркерна, коли у нас є тригер-карти, тобто ключові картинки, це можуть бути QR-коди, можуть бути картинки або кольорові, або чорно-білі, це не істотно. Безмаркерна, коли у нас будуть координати зчитуватися і спутника, і проекційна. Ми з вами будемо говорити про маркерний тип доповненої реальності, коли у нас є якась картка, і вже наводячи мобільний телефон або планшет на цю картку, ми можемо бачити на екрані гаджету доповнену реальність. Ну, декілька слів про те, як народжувалася технологія доповненої реальності. Це домоклів меч, це перша така конструкція, яка була зроблена у 1968 році, яка підтримувала опцію технології доповненої реальності. Вже в 1993 році вийшов перший додаток, який показував, як працює принтер, як потрібно обслуговувати принтер для того, щоб він правильно працював. Це Колумбійський університет, було зроблено такий мобільний додаток.
В 96-му році було створено додаток із геометрії для студентів вузів, для того, щоб вони більш точніше розуміли і так розширювали своє розуміння розподілу фігур у просторі. У 97-му році вийшов перший мобільний додаток, тест розробили викладачі Колумбійського університету, який працював вже на вулиці. Ну і дуже-дуже-дуже усім відома гра, яка в своїй основі має безмаркерну технологію доповненої реальності, це Pokemon Go. Ну, як розробники говорять, що потрібно було зробити якийсь застосунок, щоб молодь наша не сиділа з гаджетами і могла рухатися, то вони розробили ось такий мобільний додаток, який потрібно було виконувати безпосередньо на місцевості ці завдання. Які віртуальні об'єкти, елементи ми можемо додавати у сучасний реальний світ? Ну, найпростіше це текст, звук, зображення або відео. А вже те, щоб дійсно дійсно хотілося б побачити на екрани гаджетів, це 3D-об'єкти, і якщо б з цими 3D-об'єктами можна було б робити якісь дії, тобто щоб ці 3D-об'єкти були інтерактивними. От на цьому я бачу, що є переваги технології доповненої реальності. Давайте подивимося, я зібрала такі зображення, картинки, які показують, як можуть використовуватися технології доповненої реальності на уроках. Ми бачимо. Пані Ірино, я перепрошую за втручання, але зараз немає вашої презентації на екрані. Чи не могли б ви знову натиснути кнопочку «Поділитися екраном»? І я її виведу зараз, щоб всі бачили. Добре? Так, бачу. Виводжу на екран. Так, дуже добре. Я зараз бачу, і на трансляції зараз має також надійти, що ваша презентація з'явилася. Дуже-дуже. Напишіть, будь ласка, кому видно презентацію. Напишіть, будь ласка, плюсик поставте. Так, бо пані Ірина, я знала, приготувала дуже цікаві матеріали, тому ми їх маємо бачити. Отже, я наразі ні, зараз знову не стало вашої презентації. Так, секундочку, то я прокрутила, я не усі бачу коментарі. Зараз одну секундочку. Так, були коментарі, що видно, а ні, зараз немає. Знову натисніть, будь ласка, кнопочку поділитися. Угу. Так, знову немає. Що таке? А зараз? Тепер так. Зараз є. Тобто, якщо зникне знову ваша презентація, то я вам скажу. Так, отже, перепрошую. Так, продовжуйте, будь ласка. Це так гарно мати підтримку, тому що я дуже-дуже хвилююся. Це добре, дякую. Тож, подивимося на ці зображення, як можна використовувати технології доповненої реальності на уроках. Ми бачимо 3D-модельки молекул, ми можемо побачити фази Луни, можна побачити будову тіла з внутрішніми органами. Якщо ми проводимо уроки екскурсії і плануємо відвідати музеї, тому то є такі музеї, де використовуються технології доповненої реальності. Художній музей, історичний, музей природи, історичні споруди, технології доповненої реальності, які допомагають нам побачити, як виглядала ця споруда у певному році. 3D-моделі геометричних фігур,
фізика, географія. Ми бачимо, що краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Які можуть бути продукти із технології доповненої реальності для освітнього процесу? Ну, можливо, це живі підручники, де, наводячи, напевно, картинку у підручнику, може на екрані мобільного телефону або планшету з'являтися експеримент, 3D-модель, карта інтерактивна, схема і таке інше. Методичні посібники, інструкції для роботи з обладнанням, де можна пояснити, де знаходиться певна частина того чи іншого обладнання, за яким порядком потрібно вмикати це обладнання. Також це технології доповненої реальності можуть мати потужний такий потенціал у виконанні експериментів. Але експериментів ті, які ми не можемо створити реально. Це може бути якісь астрономічні дослідження, це можуть бути дослідження, ну як фізик, це може бути фізика атомного ядра. Тобто це все те, що ми не можемо побачити, ми можемо змоделювати, зробити 3D-модельку, яка може бути інтерактивною, яка буде пояснювати складні моменти тої чи іншої теми. Також можна розважатися з технологіями доповненої реальності і використовувати їх у рекламних таких проєктах. Це можуть бути плакати, буклети, альбоми студентських, учнівських груп, де можна закласти відео, фотографії або 3D-модельки. Ну, перше моє знайомство із живою книжкою – це було «Аліса у країні див». Аліса було захоплення, був такий подив, що такі здивування, що такі є підручники, що такі є книжки. І мені здається, що для початкової школи такі технології, вони можуть стимулювати дітей тягнутися до книжки, намагатися прочитати і надають додаткову мотивацію товаришувати із книжками. Також є мобільний додаток, який може пояснити учням на уроках географії будову землі. Ось тут є посилання, за ним можна перейти і детальніше подивитися про ключові картинки і на Play Market, де можна завантажити цей мобільний додаток. Це зроблено буклет кафедри фізики кристалів, там, де я працюю. Ідея була показати, що фізики можуть працювати із технологіями доповненої реальності, і було залучено викладачів цієї кафедри і розроблено такий буклет з технологією доповненої реальності, де на цьому зображенні з'являється відео і ще одне 3D-модель у вигляді Йоди, який запрошує навчатися на фізичному факультеті учнів. Тепер безпосередньо про власний досвід впровадження технології доповненої реальності. Як я вже вам розповідала, то потрібно було створити таке товариство, групу дітей, де можна було б досліджувати, як ці технології доповненої реальності допомагають вони освітньому процесу чи ні. Ми створили на базі кафедри фізики кристалів клуб «Наука навколо нас» для дітей від 10 до 15 років. Побудовано роботу цього клубу на таких
за основу було взято, перш за все, це STEM освіта, тобто інтеграція науки, технології, інженерії, математики. Це технології доповненої реальності і створення міні-проєктів, а потім представлення цих міні-проєктів на певні якісь конкурси, змагання тощо. Як почати користуватися маркерною технологією доповненої реальності? От для того, щоб зробити перший крок, потрібно знайти необхідний додаток у Google Play, якщо у вас Android, або на Apple, якщо є такі мобільні додатки. Бо наші додатки, які ми розробили, вони працюють тільки під Android. Для Apple не розроблено мобільних додатків безпосередньо нами. Але, як правило, мобільні додатки потужних таких фірм, вони одразу роблять мобільні додатки і для Apple, і для Android. Потрібно встановити цей мобільний додаток на смартфон або планшет. Будьте уважні, є мобільні додатки, які працюють тільки з підключенням інтернету. А є мобільні додатки, які працюють без підключення інтернету. Тобто вам потрібно, щоб ви завантажили мобільний додаток і все. І далі вам вже під'єднання до мережі інтернет вже не буде потрібно. Ось мобільні додатки, що розробили ми, вони не потребують подальшого під'єднання до мережі інтернет. Тобто, якщо ви завантажили десь, де є Wi-Fi, інтернет безкоштовний, то далі ви можете користуватися цим мобільним додатком без підключення до мережі інтернет. Потрібно роздрукувати ключові картинки. Вони йдуть у описі до мобільного додатку, у вільному доступі вони. Або можна відкрити ці ключові картинки на іншому гаджеті. Потім потрібно увімкнути мобільний додаток, навести камеру смартфону на ключову картинку, і на екрані смартфону можна буде побачити технологію доповненої реальності. Ось безпосередньо авторські мобільні додатки, які були розроблені на кафедрі фізики кристалів. Перший мобільний додаток – це масти. Можна познайомитися з основними конструкціями мастів. Хмарочоси з основними конструкціями 3D-модельки хмарочосів, мобільний додаток винаходу Леонардо да Вінчі. Про цей мобільний додаток я розповідала вже, це буклет кафедри фізики кристалів. І безпосередньо для фізиків це мобільний додаток, який можна використовувати у 8 класі для зняття показників з аналогових приборів. Тобто тут можна знімати показання амперметру і вольтметру у 3D-модельках. Можна скачати QR-код і перейти за посиланням безпосередньо на Play Market. Ключові зображення для мобільного додатку винаходи Леонардо, вони мають два типи. Один тип для використання у вертикальній площині, тобто якщо ви демонструєте це зображення на інтерактивній дошці, або ви зробили інтерактивний плакат, то тоді вам потрібно взяти ключове зображення для вертикального розташування. А якщо ви роздрукували, то тоді вам потрібно взяти ключове зображення для горизонтального. Так, а зараз ми подивимося відео з YouTube-каналу, як у нас працює. Мобільний додаток винаходи Леонардо да Вінчі. Потрібно завантажити мобільний додаток,
роздрукувати ключове зображення. Можна зробити декілька фотографій. І ось що ви побачите на мобільному телефоні. Тобто у вас буде 3D-модель, яка буде рухатися. Її можна потім повернути назад, і вона повертається в первинне положення. Так. Винаходи Леонардо да Вінчі, цей мобільний додаток, ще має інтерактивну модель катапульта. Ми використовували цю модель для вивчення закону збереження енергії, робили власні катапульти, після чого ми проводили змагання, який снаряд буде мати найдальшу відстань. Так. Скажіть мені, будь ласка, чи все видно? Чи все видно? Так. Наступна модель в мобільному додатку винаходи Леонардо – це самопідтримуючий міст. І завдання нашого клубу було побудувати міст без жодного цвяху. Ми використовували ось такі дерев'яні палички і побудували міст Леонардо. Наступний мобільний додаток – це мости. Можна ознайомитися з відомими типами мостів і подивитися сили розтягу і сили стискання, які діють у конструкціях. Ось тут ми можемо, якщо ми натискаємо кнопку форси сили, то ми можемо подивитися, який розподіл сил буде у конструкціях. Можна зробити фотографії з відомими спорудами, подивитися, які елементи є у цих спорудах, і потім зробити власну модель мосту. Матеріали, з яких можна виготовити міст, можна брати на власний розсуд, або папір, або дерев'яні палички, або будь-що інше. Ось тут представлено 3D-моделі мобільного додатку «Хмарочоси». Можна роздивитися хмарочоси, зробити проєкт, де знаходяться ці хмарочоси, яка їх висота, який найбільший, найменший, які елементи, чи є елементи, які повторюються, подивитися проєкції і таке інше. Ось ми проводили таке заняття, і завдання було після того, як розглянули учні будови хмарочосів, кожному було видано 25 аркушів паперу, потрібно було зробити свій хмарочос. І хто збудував найвищий, той і отримав перемогу. З тими мобільними додатками ми приймали участь у конференціях. Ось робили інтерактивні плакати і приймали участь у веб-стем-школі 2020. Можна подивитися за посиланням. Ну, тут більше, можливо, для фізиків тільки інформація. Принцип мобільного додатку Electricity AR. Можна подивитися за умовними позначеннями. Умовні позначення – це її ключові картки.
за цими ключовими картками, якщо їх роздрукувати, то на екрані гаджету ви побачите 3D-модельки. Також побачите аналоговий пристрій, і якщо ви повзунок цього ось тут на екрані будете рухати, то дискретно ця стрілка буде рухатися і можна буде знімати показання приборів. Цей мобільний додаток було розповсюджено, він є у вільному доступі, і вчителі деяких шкіл використовували їх на своїх заняттях. Пропонувався цей мобільний додаток для учнів 8 класу, але вчителі сказали, що учні 11 класу захопилися цим мобільним додатком, і у них вже виникали питання, а як можна зробити щось подібне самостійно. Це і спрямована технологія доповненої реальності для того, щоб показати можливості сучасного світу, що це можливо робити, і це допомагає ширше глянути на ті інструменти, які нам дає сучасність, які можна зробити переваги роботи клубу із використанням технологій доповненої реальності. По-перше, ми знайомимося з новими технологіями. Ми розуміємо 3D-моделювання. Це навчання дійсно інтегроване. Мобільні додатки створюються у команді, командна робота. Також ми приймаємо участь у міжнародних конкурсах, тому це обов'язково буде комунікація англійською мовою. Це спонукає учнів розуміти, що фізика і точні науки, вони безпосередньо пов'язані з IT-технологіями. І ми виходимо на той рівень, що вчитель є консультант, а учень самостійно досліджує якесь питання. Детальніше про технології доповненої реальності можна прочитати у курсі «Фізика для вчителів або інноваційний інструмент сучасного фізика». І тут є посилання. Насправді, ця глава, тема «Доповнена реальність на уроках фізики та астрономії», вона може бути корисною не тільки вчителям фізики, а астрономії, для того, щоб подивитися, як технології, вони працюють, як ці технології працюють на уроках фізики, і вже створити власні ідеї безпосередньо для свого предмету, який ви викладаєте. Всі матеріали у вільному доступі, тільки сертифікат платний. Тобто, якщо ви не плануєте замовляти сертифікат, то ви можете ознайомитися абсолютно безкоштовно із темою цього дистанційного курсу. Початкова школа. Як познайомити дітей, які мобільні додатки можна використовувати для знайомства з технологією доповненої реальності першачків. Мені дуже подобаються розфарбовки Quiver. Ось тут є посилання. Ви можете зайти на цей сайт. У них є платна пропозиція, але багато ключових картинок, які працюють, ви можете використовувати в безкоштовній версії. То не потрібно відразу купляти повний пакет. Є розфарбовки, а є education, ключові зображення. І ці ключові зображення можна використовувати на уроках біології, коли вивчаєте будову клітки. Давайте подивимося ще одне відео. Давайте подивимося ще одне відео. Так.
Потрібно роздрукувати зображення клітини, це клітина тварини, потім розфарбувати. І можна побачити 3D-модель, а потім вже вивчити усі складові клітини. Так. І те ж саме. Теж квівер, але тут ось подивимося, які є ключові зображення. Ось, бачите, це безкоштовно. Якщо написано так, можна будову вулкана подивитися, як він буде, принцип його дії. Тут багато потрібно, багато розфарбовок. Але що мені ще сподобалося, це можна створити або прапор країни, яка існує, або власний прапор свого клубу або класу, розфарбувати цей прапор, і це потім технологія доповненої реальності, цей 3D-об'єкт прапора ви вже побачите на своїх екранах, своїх гаджетів. Так, далі мені потрібно перейти до кімнати. І так, зараз дуже вітаю вас. Так, і ми з вами продовжуємо. Добре видно, добре, все добре. Далі. Безкоштовна версія, чи продовжуємо ми все бачити, так? Екран, все працює. Так, і я вітаю, чарівне місто Умаль. Чромвіль, це можна завантажити мобільний додаток і використовувати його у початковій школі. Тобто це може бути перше знайомство. Будову сонячної системи, будова тіла, але мова англійська. Тобто, якщо у вас є інтеграція англійської мови у предмети початкової школи, в основні предмети, то можна використовувати цей мобільний додаток. Ось ці ключові зображення, вони безкоштовні, можна їх роздрукувати, можна запросити до цього уроку вчителя англійської мови, наприклад, і зробити такий бінарний урок. І тут можна подивитися будову рослини, сонячну систему, будову тіла, ну і декілька ще є там картинок, які можна використовувати. Так, де можна більш детальніше познайомитися із технологіями доповненої реальності? Є такий блог «Сучасні технології в освіті». Його було створено рік тому, і головні питання, які розглядаються на цьому блозі, це STEM освіта, це деякі питання початкової школи, доповнена реальність, підготовка до ЗНО по деяким предметам і фізичний факультет Харківського Національного університету Каразіна. Для того, щоб подивитися більш детальніше, що пропонується із технологій доповненої реальності, то давайте ми перейдемо на сторінку блогу. Так. Дивіться. Якщо ось посилання доповненої реальності. Всі публікації, що стосуються доповненої реальності, вони будуть представлені на цій сторінці. Ось це проєкт, пов'язаний з фізикою, доповнена реальність на уроках фізики, 8 клас. Це була написана
стаття «Використання технологій доповненої реальності» можна завантажити ось за посиланням PDF цю статтю. Це доповнена реальність на уроках фізики і хімії. Це, що ви побачите на самому екрані, поділ атома. А ось ключові зображення. Ключові зображення ви можете завантажити, і воно буде працювати у вас з цими ключовими зображеннями. Що можна очікувати із впровадженням технологій доповненої реальності, які вже є мобільні додатки і мобільні і матеріали з технологією доповненої реальності, не тільки наші. Доповнена реальність на уроках астрономії, на уроках географії, хімія, біологія. Так. Технології доповненої реальності в... Так, тут ми прапори. На уроках історії. Конструктори для створення доповненої реальності, які можна використовувати, щоб створити технології доповненої реальності. Доповнена реальність на уроках математики, 3D-моделі геометричних фігур. Це те, що ви можете побачити. Цей мобільний додаток створено ірландцями, Clever Books Geometry. Ви можете побачити 3D-модельки, розгортку цих 3D-моделей і ось ключові зображення. Ви їх можете завантажити і подивитися, як буде працювати цей мобільний додаток. Так, це що стосується технології доповненої реальності в освітньому процесі, власний досвід, досвід знайомства, скажімо, з проєктами, мобільними додатками, які було створено навіть не фахівцями з України, тобто по всьому світу. Ця технологія досить нова, вона набирає обертів кожного дня. І, на мій погляд, ця технологія має досить чудове майбутнє. Вона широко вже впроваджується в рекламних кампаніях. Можливо, ви знаєте, що ви можете підібрати собі меблі за допомогою технології доповненої реальності, поставити цей чи інший диван і подивитися, чи буде він вписуватися у ваше реальне середовище. Тобто віртуальна моделька меблів, ви перевіряєте, чи буде вона підходити вам візуально у вашому просторі, у вашій квартирі. Мені здається, що потрібно створювати модельки доповненої реальності такі, щоб можна було побачити те, що ми не можемо побачити. Або макросвіт, або мікросвіт. Тобто для географії це ландшафтний дизайн, це розташування там гір, річок, щоб було все зрозуміло, як воно на реальних картах виглядає. Фізика – це мікросвіт, це і будова атомів, і що відбувається, і електричний струм. І макросвіт – це ось астрономія, і все, що пов'язано з будовою галактики, таке інше. Але можна і використовувати в будь-яких предметах. Будь ласка, я чекаю ваші питання. Чи бачу я?
Ну, ось що можна сказати. Пишіть, ось моя пошта. Приєднуйтесь до блогу, до YouTube каналу, до Facebook сторінки. Зараз. Знову не видно, а зараз я поділилася, і зараз мені здається, що потрібно, що воно видно, ні? Пані Ірино, знову не видно екрану. Так, коли ви перестали демонструвати відео, то він зник. Так, зараз з'являється, зараз знову немає. Наразі питань я також в чаті не бачу. Друзі, будь ласка, ставте питання, якщо у вас, можливо, є якісь запитання щодо викладання вашого предмету. Як бачите, пані Ірина ділиться дуже цікавою інформацією. Отже, так, зараз все видно, там з'явився. Мені особисто дуже сподобався матеріал щодо молодших школярів. Дуже дякую. Я собі все занотувала і буду використовувати зі своєю донькою. Це дійсно дуже цікаво. І отже, друзі, якщо у вас є якісь питання, то ми ще десь декілька хвилин в ефірі. Зараз надам інформацію стосовно запису вебінару, бо питали в коментарях. Отже, запис вебінару, звісно, буде як завжди. Я попрошу вас почекати листа на вашу пошту. Він надійде десь ближче до кінця робочого дня. Це пов'язано з тим, що запис має обробитися, щоб бути готовим до перегляду. Також в листі ви знайдете посилання для замовлення сертифікату. Якщо вам це потрібно, ви можете ним скористатися. Сертифікати замовлені надходять зазвичай протягом 3 робочих днів на вашу пошту, яку ви вказуєте при оформленні замовлення. Отже, наразі не бачу питань, бачу дякую від наших слухачів. І я також приєднуюся до подяки. Так, і дуже приємно, що сьогодні в такий робочий час ви були з нами, що ви приділили нам увагу протягом цього робочого дня, і сподіваюся на нові зустрічі, і бажаю всім гарного дня та наснаги. На все добре і до нових зустрічей. Дякую.